Ніхто не знав, куди ми їдемо, що ще всі такі веселі були, ще ну, таке відчуття, що ми їдемо зараз якусь там ігру там іграти. 2 роки на сході провів хмельничанин Валерій Подкалюк. На початку війни у складі добровольчого підрозділу «Плоскирівська сотня» поблизу Бердянська і Донецька. Згодом у складі 8-го окремого полку спецпризначення під Дебальцеве. Конкретно перший раз такий попав під обстріли і там і бачив втрат багато наших. Володар 4 відзнак Валерій не одразу зміг повернутися до мирного життя. Спочатку продовжував їздити на схід як волонтер, потім працював у Німеччині та на меблевій фабриці у Польщі. Каже, повернувся заради 3 своїх дітей. Спроби ж знайти роботи у Хмельницькому завершилися невдачею. Не хочуть брати на роботу нас, вони, виходить, зараз кругом військовий квиток треба. І вони дивляться, ага, приймав участь там. Ну, вибачте, ви нам не підходите. А що сталося, типу, що не цей? Каже, ну, в нас такий колектив, що ніхто ніде не воював, не служив, ви не знайдете з ними спільну мову. Навесні 2018 року Валерій Подкалюк взяв участь у програмі Міжнародної організації з міграції та виграв грант для початку власного бізнесу – виготовлення меблів. Це та справа, якою він займався до війни. Це не благодійна допомога, це грантова допомога. Їм передається, закуповується на їх запит обладнання під їх бізнес-ідею і передається в безоплатне користування. Далі буде процес вже оформлення підприємницької діяльності, орендую там приміщення. Чим більше замовлень, тим більше буде працівників. Ну, кажу, хотілося б так, щоб іменно ну, з учасників АТО. Я хотів би ще їх навіть просто навчити, щоб для себе, щоб вони могли навіть ну, просто для того, щоб вони собі економили. Зараз Валерій вчить англійську і німецьку мови та збирається здобувати спеціальність юриста в одному з хмельницьких вишів. Вірити, саме головне вірити і не сідати на стакан. Світлана Русіна, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.